На початку сесії посвідчення вручили трьом новим депутатам, які зайшли до обласної ради замість своїх колег, обраних влітку до Верховної Ради. Після цього депутати перейшли до роботи. Вони перерозподілили додаткові кошти, які надійшли до обласного бюджету. Частина – на погашення заборгованості за спожиту електроенергію Аульським водоводом. Підприємство забезпечує водою 1,5 мільйона мешканців Дніпропетровщини. Іншу частину коштів депутати спрямували на інфраструктурні об'єкти. Додані кошти на фінансування розпочатих реконструкцій будівництв об'єктів інфраструктури нашої області. Це із важливих питань бюджету. Прийнята нова програма «Електронна Дніпропетровщина», яка дозволить покращити ситуацію з інтернетом в сільській місцевості. Також обласні депутати дозволили Обухівці та Миколаївці об'єднатися в Обухівську ОТГ. Люди йшли до цього не один рік. Окрім цього, депутати дозволили мешканцям Байлівської та Партизанської сільрад приєднатися до Слобожанської об'єднаної громади. Зміни у межах 29-го виборчого округу. Вони тепер мають право на відповідні додаткові кошти, як територіальні громади, що передбачено державним бюджетом. Вони тепер мають право вирішувати свої самостійно проблеми разом з іншими селами, які до них дружні і відповідають їх такі ж зацікавленості, розуміють їх, тому люди були дуже раді. Тепер обласні депутати чекають, коли Верховна Рада затвердить держбюджет 2020. Після цього проголосують за кошторис Дніпропетровської області на наступний рік. Олександр Славний, Дмитро Петрук, ОПНюс, телеканал «Відкритий».